Вітаю всіх, хто нас дивиться. Історія України та гібридні війни. Про це говоримо у сьогоднішній нашій програмі. У нас в студії пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор. Вітаю вас. Вітаю. Отже, термін «гібридна війна» з'явився тепер, зокрема, став дуже актуальним в нашій країні, коли почалася війна, власне, на сході України, україно-російська війна. Але водночас фахівці тепер, розібравшись, кажуть, що ця війна тривала. І тривала значно замаскованіше, ніж тепер, і тривалий час. І можна говорити про 20-те століття, період нашої незалежності, і інші періоди нашої історії, коли Росія поводилася завжди агресивно щодо України і намагалася проводити різні гібридні війни. Я з вами погоджуюся, бо, в принципі, всю нашу історію – це вся історія гібридної війни. Коли я йшов на передачу, мені так склалася в голові думка про те, що практично в нас є проблеми з усіма сусідами, і ні одного сусіда в нас нема такого, який би не хотів би і не бажав би захопити територію України. Але це не є якась унікальна ситуація по відношенню до України. Завжди сильніший хоче захопити слабшого, і проблеми з сусідами завжди є у всій історії всіх народів, європейських, світових. Тобто тут нема нічого унікального. У нас є гібридна війна із Польщею, була завжди, у нас була гібридна війна з Туреччиною, з Османською імперією. Ну, напевно, найбільш така тривала, яка триває по сьогоднішній день, це гібридна війна з Росією, яка була і російським, Московським царством, Російською імперією. І сьогодні незалежна Росія – це якраз та країна, яка собі, маючи таку довгу історію, основним прагненням бачить все ж таки відновлення Радянського Союзу, відновлення своєї імперії. І роль України в цій історії дуже важлива. Без ось цього історичного підґрунтя українських земель просто рушиться, руйнується вся оця ідеологічна схема. Ідеологічна схема їхньої історії, їхньої ідеології, так, і їхніх міфів. Так, так. Тобто вся ця історія їхніх міфів базується саме на тому, щоб інформаційно підпорядкувати територію України, панувати на цій території, забирати ресурси з цієї території. Це нормально. Кожен завойовник намагається завоювати іншу територію різними способами. Але мені здається, що саме Росія стала дуже досконалою такою технологією, заволоділа інформаційного захоплення території. Якщо подивитися так уважно, напевно, на це треба зробити окрему передачу, але так кілька слів хотів би сказати, що якихось таких великих масштабних воєн між Україною і Росією не було, і для цього був такий великий міф. Так придумали міф російського про воз'єднання Богдана Хмельницького українського і російського народу. А це була інформаційна, ідеологічна теж така складова війна, коли вони чекали 48-го року, а то й раніше, поки козаки і шляхта польська не ослабнуть, а потім в 53-му році, 54-му році вони приймають рішення і воз'єднуються. Потім ми бачимо, захоплення території України відбулося через три поділи Польщі. Тобто це теж був такий дипломатичний хід, міжнародна угода. Тобто тут треба чітко розуміти, що таких прямих військових зіткнень немає, але це дало можливість от російським ідеологам стверджувати про те, що це боковічна дружба, там багато інших моментів, які записані в наших підручниках. Розумієте, проблема заключається в тому, що, з одного боку, нам не треба дуже говорити про те, що ми маємо унікальну історію, таку, якої немає. Ну, вона унікальна сама по собі, бо вона українська, але вона не є, нічим не відрізняється, ні кращою, ні гіршою, ніж це мають поляки, німці, французи чи будь-який інший народ. Нам треба, в принципі, зрозуміти, що історія – це є інструментом для військових, так як і для політиків, так і для військових. І зрозуміти, що власне, ота основна маса людей, які сьогодні воюють, які сьогодні управляють країною, вони, їхні стереотипи в головах склалися на основі історії. І склалися на основі тої радянської. Більшість із них вчилися саме в радянській школі. І, відповідно, більшість маси... Це їхня усталена картина світу, так, яку вони готові захищати до останнього. Так. Тобто, ось ті міфи про Новоросію, про жахливих бандерівців і про інші міфи, власне, вони складалися саме на шкільній лаві. І зараз дуже тяжко. Розумієте, проблема заключається в тому, що тому, чому ми навчимо в школі, як ми навчимо дітей історії в школі, буде залежати, як вони будуть керувати своїм життям і як вони будуть керувати всією країною в майбутньому. І ось в цій гібридній війні, в цій нинішній війні,
дуже важливо, щоб ми на майбутнє підготували позиції, щоб ми розказали історичну правду, щоб ми підготували молоде покоління. І, напевно, оця правда збереже майбутнє життя в майбутньому. Бо якщо би на Сході України правильно викладали історію, історію своєї держави, свого народу, своєї країни, я думаю, що багато людей ні в Криму, ні на Сході України не кликали по того окупанта і не просили б той русський мір прийти. Не пролилося такої великої кількості крові, яка ще й зараз пролилася. І багато людей ще й далі знаходяться в тому міфі, в тих всіх казках, які ідеологічно були насаджені в суспільстві. І мені дуже болить зараз, тому що до історії дуже жахливе ставлення. Іде такий, знаєте, в школі, знов далі йде от такий процес міфологізації і героїзації. На основі, на противагу одним міфам, ми починаємо плодити нові міфи. Ми без цієї... На противагу одній війні, виставляючи ті ж самі засоби, ми не зможемо якимось чим нейтралізувати ні в якому разі. На брехню не можна брехнею відповідати. Це дуже тяжко зрозуміти. Дуже хочеться нових героїв зробити, нових полководців зробити, зробити ідеальних людей, яких знову ми в нас будуть вести, оці проводарі нас знову будуть вести в світле майбутнє. Так, як це було зроблено. Не героїзація конкретних людей, а, можливо, розповідь про те, як жили люди. Соціальна історія. Побутова історія, родинна історія, можливість людини вижити в різних ситуаціях і зберегти своє обличчя, залишитися в різних політичних, економічних, військових подіях людині приходилося приймати рішення. Як зробити правильне рішення, щоб залишитися людиною, не втратити повагу до себе? Це, напевно, найбільше призначення історії. А у нас історики дуже часто, і не тільки історики, політики починають множити нові міфи, починають по-новому нових героїв шукати. І це велика проблема. А ще дуже велика проблема, що наші науковці не вміють нормально говорити. Колись про це казала Наталія Яковенко, вона казала, що про те, що широкий загал не може читати, спеціально такі створюють оці науковці нечитабельну літературу. Крім них самих, цю літературу ніхто більше не може ніхто прочитати. Не да. І коли читаєш дисертації, які переповнені різноманітною термінологією, псевдонауковими цими термінами, потім ці люди захищають кандидатські і докторські дисертації і потім все життя навіть не можуть нормально за 10 хвилин чи за 5 розказати, про що вони писали, і щоб люди зрозуміли простою зрозумілою мовою. Наша програма і вирішує якимось чином цю проблему. Ми популярною простою мовою розповідаємо про історію України. Простими реченнями розказати про складні справи, тому що дійсно не можна, звичайно, все охопити, але зацікавити, пояснити, дати своє бачення, коротко сказати про те, чим займався дослідник багато років, і, можливо, про це написав дуже велику багому працю, але для загалу дати якісь висновки – це дуже важливий аспект. І нам цього треба вчитися. Так. Скажіть, будь ласка, от чому ми постійно на всіх етапах займаємо захисну позицію і постійно доводимо наше право на нашу історію, на нашій землі? От чомусь на нашій землі це історія іншої країни. Так виходить. От як нам це остаточно пояснити людям, нам, про Київську Русь і про все решту? Адже частина цієї історії є привласнена Росією, і, власне, в цьому полягається гібридна війна руського міра, інформаційна війна привласнення нашої історії. Історія – це є інструмент управління суспільством, маніпуляції суспільством будь-якої країни. Як ти навчиш людей на своє минуле, так, відповідно, вони будуть і реагувати на ці всі речі. Можна навчити людей, що вони є невдахи, нікчемні, що вони не можуть створити власну країну, що вони не можуть управляти власною державою. Що й намагається так, вони робити показують, Росія. Що, от, наприклад, російська історіографія постійно наголошує, українці – зрадники, українці – така нація, яка не може між собою домовитися. Українці не мали власної історії. Вони з тими кусочками ніяк не можуть дати раду. Вони стараються в цьому інформаційно переконати весь світ. І в великому рахунку вони заважають створити власну історію українцям, яка б могла б бути і справді героїчною, і історію, якою хотілося б пишати. Але з іншого боку, і треба говорити про ті сторінки чорні нашої історії. І про тих зрадників, і про тих людей, які, скажімо, дуже багато шкоди нанесли
до нашої історії. Гаразд, але я, як оце побороти? Тобто так? Вони про це говорять, не завжди будуть це говорити. Ну, по-перше, технологія вже давно є. Що у нас велика біда? По-перше, у нас велика біда те, що у нас ресурс медійний жахливий. Ну, візьмемо наших сусідів поляків, там десятки історичних журналів, у нас ні одного. У нас є трошечки невеличкі рубрики, там «Дзеркало тижня», є «Історична правда», інтернет, ну, ще десь кілька... На всеукраїнському рівні. На всеукраїнському рівні є наша програма. Так, так, але все одно мусить бути красивий журнал з кольоровими картинками для різних аудиторій. Це і реконструкція історична, це не тільки проведення фестивалів, але цей спосіб десь поспілкуватися для різних вікових категорій, можливість зрозуміти. Історія дуже цікава. Далі, у нас зовсім не навчають ніде історичної журналістики. Ну, взагалі, я про це вже неодноразово говорив. Наскільки під час війни стало зрозуміло, коли в інтернеті працюють комп'ютерщики, різноманітні ці сайти так закидали інформацію. Вони не просто вони працювали для російського читача, вони працювали для українського читача, вони працювали для тих людей, які читають англомовний, німецькомовний, американськомовний. Вони для кожної аудиторії розкидали підготовлену інформацію. І зараз, згідно цієї інформації, складено обличчя України. А ми на це не звертаємо уваги, бо на це треба звертати відповідно і кошти вкладати. Але в нас немає ні історичної журналістики, в нас не готуються спеціалісти з публічної історії. В нас взагалі йде такий процес постійного скорочення там істориків, постійно йде скорочення вивчення історії в вищій школі. Тобто Міністерство освіти на сьогодні, упродовж наших 25 років незалежності, не зробило висновку щодо того, як нам потрібно викладати історію, що історія є частина ідеології і якимось, скажімо, мотиватором для людей збереження гордості за свою країну і мотиватором для боротьби за свою країну. Історія важлива складова життя людини. Мені здається, що людину зробила не праця, але бажання знати, що було в минулому, хто я є, звідки є. І історія – це якраз та наука, яка дозволяє формувати людину, її світогляд. Це дуже важливо. Але проблема заключається в тому, що в радянський час марксистсько-ленінська історія – це була інструментом маніпуляції великого суспільства, і у суспільства є дуже велика зневага до історії, які дуже часто виступали такими своєрідними політичними проститутками, які писали все, що треба було. Партія сказала Ленін, значить Ленін сказали, Сталін. Але писали, що приказували, то і писали. І це були дуже страшні речі. А потім автоматично дуже багато цих істориків, так само як філософи, ці наукові атеїсти стали філософами чи релігієзнавцями, дуже багато істориків партії стали потім істориками України. І дуже часто, навіть сприйняття суспільства, може людина всередині перебудувалася, але навіть сприйняття суспільства зовсім інше. А це, я навіть бачу таку глибинну ненависть десь до історії через такі оці попередні роки, коли дуже багато шкоди наробила історичній науці саме радянський період, коли істориків заставляли писати те, що не виходило від душі, те, що люди не читали, те, що не потрібно було, або були змушені оце маніпулювати. Сьогодні суспільство потребує нової історії. Воно потребує історії, яку будуть читати. Вона, історія повинна бути цікавою, інтересною, вона мусить бути людям потрібною. Але ще раз, ми повинні чітко зрозуміти, що без історії, без знищення історії, із знищенням історії ми програємо цю війну. Якщо ми, наші люди, не будуть знати своєї власної історії, якщо вони не будуть розуміти, за що б'ються, яка мотивація і яка кінцева мета, для чого це роблять, то перемоги в цій війні не буде. І ми повинні зрозуміти, що ця війна, вона не сьогодні почалася, не сьогодні закінчиться і не скоро закінчиться, бо ми від цього сусіда, як і від інших сусідів, не відійдемо. В принципі, з усіма сусідами є якісь воєнні конфлікти. Але зберегти життя майбутніх людей, які зараз живуть і будуть в майбутньому жити, через те, що їм закласти правильне розуміння, бачення історії, правдиве. Я не кажу про маніпуляцію, але я кажу про правдиве бачення, відображення світу. Це є, напевно, завдання істориків. Істориків України на сьогодні. Я вам дякую за те, що ви до нас прийшли і говорите про цю дуже важливу, цікаву тему. Сподіваюся, що ми в наступних програмах цю тему ще будемо розвивати. Будьте здорові!